На ножиці гострий. Спочатку вирізаємо полоски. Ось вони, дивіться, які виходять. Гарненькі, так? Надрізи з двох боків для зав'язування. Потім ми їх вкладаємо і робимо ялинку. Ось дівчинка якраз робить. Бачите, які гарні. Колись стіл замовлень в магазині меблів, нині цех з нарізання стрічок. Поряд у виставковому залі з них плетуть маскувальні сітки. Кропивницькі продавчині підприємиці на час війни перекваліфікувалися, згуртувалися і взялися допомагати армії. Чим можемо, тим допомагаємо. Щодня тут, в магазині дверей, збирається зо два десятки жінок. Сплітають 3-4 сітки по 4 метри кожну. На одну витрачають понад 10 кілограмів тканини. Тканина повинна бути 100%, ну, бажано хебешна, мінімум синтетики, тому що щоб не при пожежі вона не зайнялася вся сітка. У багатьох чоловіки наразі на фронті, тож плетіння, кажуть, допомагає відволіктись від тривожних думок. А ще пісня. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, та збилися до купки. Готові сітки волонтери розвозять військовим. Там дізнаються і про інші їх потреби, і знову гуртуються. Нам потрібно горюче, бензин, арматура, мішки. Багато мішків. Нам дуже-дуже потрібна тканина Оксфорд. Потрібно противоопікові препарати. Це може бути пантенол, пластир. Потрібно бинти, системи, катетери, антибіотики, знеболюючі. Все це передається на Червоний Хрест. Там комплектуються нашим воїнам аптечки. Оскільки через російську агресію їх робота зупинилася, кажуть, на тиловому фронті працюватимуть до перемоги. Це наша країна, це мій. Все. Слава Україні! Героям слава! Юлія Бабак, телевізійні новини CBN.